Перед до нових висот. В Миколаєві відкрився південний етап єдиного в Україні регулярного чемпіонату з футболу Кубок героїв антитерористичної операції. 8 команд військовослужбовців, учасників АТО з різних військових частин розпочали боротьбу за звання кращих в південній лізі. Символічно, що саме в День фізичної культури і спорту на штучному полі Миколаївського міського центрального стадіону відбулось урочисте відкриття Південної ліги Всеукраїнського чемпіонату з футболу серед учасників АТО. Футбольна ліга учасників АТО була створена ще на початку війни. До неї увійшли бійці всіх родів військ – Національної гвардії, Збройних сил України, СБУ, прикордонники, а також волонтери та підприємці. До створення подібного турніру долучилася і Федерація футболу України. Під час гарячої фази війни, зрозуміло, не було не до футболу було. Але ми вже ближче до 2015 року ми вже сформували єдину в Україні лігу учасників АТО, куди війсті практично всі військові об'єднання, підрозділи силових відомств. З південних областей саме Миколаївщині запропонували провести у себе Південну лігу. Задум активно підтримали командири всіх військових частин та центрів. Спорт взагалі повинен бути основною метою розвідку військовослужбовця і чоловіка взагалі. Той особливий період, в якому знаходиться наша Україна, наша держава, нам треба знаходити у ці хвилинки, коли можна буде відволіктися від тих проблем, в яких знаходиться наша країна. Та єдина проблема – брак футбольної форми, особливо у частинах, які прийшли до Миколаївської області. Обласна федерація футболу взяла на себе вирішення цього питання. Все-таки треба якось нашим хлопцям, які участвують чуть в боях, які знаходяться там, якийсь напит повинна бути віддушена, повинна бути для того, щоб вони успокаювалися і займалися фізичною підготовкою. Військові будуть приходити сюди, і вони будуть віддихати, будуть забувати стадіони, будуть дивитися на матчі, будуть вболівати за своїх. І таким способом будемо відходити від тих событий, дай Бог, щоб вони закінчилися кінці кінців. Зараз в турнірі бере участь 8 команд з різним рівнем підготовки. Зокрема, 198-й навчальний центр має за плечима достатній досвід футбольних змагань. Адже бійці військового центру у складі команди «Фенікс» беруть участь у любительській лізі міста. Ми готуємось, вже граємо другий сезон. Команда зміцнюється, я також є учасником цієї команди футбольної, також приймаю участь і залучений до складу команди. Ви сьогодні вийдете на поле? Сподіваюсь, так. На відкриття кубку привітати військовослужбовців прийшли депутати, а також перші особи області. Ви чесно захищали нашу родину, захищали нашу землю, захищали свої сім'ї. Низький вам поклон. Футбол – це той вид спорту, який позволяет нам, уже став взрослыми, все-таки приобщаться к спорту, испытывать те положительные эмоции, которые мы испытываем во время игры. Поэтому я в первую очередь желаю всем вам получить сегодня удовольствие от игры, испытать положительные эмоции, и пусть сегодня победит сильнейший. Успехов вам! Турнір проводитиметься в два кола. Кожної неділі на штучному полі центрального стадіону військові гратимуть два матчі. За результатами всіх ігор визначатимуть команду переможця Південної ліги, яка поїде до Києва, де з 2 по 4 грудня боротиметься за Всеукраїнський кубок героїв АТО. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.